Сили оборони України відбили контратаки росіян на Південному фронті. За словами речника Генерального штабу Збройних сил Павла Ковальчука, ворог намагався повернути позиції неподалік Благодатного та Старомайорського. До втрачених позицій росіяни передислоковують резерви, а сьогодні зранку вдарили з артилерії по Херсону. Били просто по громадському транспорту. Поранено 3 цивільних і 4 рятувальників. Детальніше про ситуацію на півдні ми поговоримо із Наталією Гуменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, як я щойно сказав, сьогодні росіяни знову обстріляли Херсон. Ви казали в одному з інтерв'ю, що збільшення частоти цих обстрілів, воно пов'язане з тим, що росіяни виміщують на мирних людях свою злість за невдачі на фронті. А скажіть, а чи можна зараз щось зробити, щоб от у них було менше можливостей таке робити? Так, і наші ракетно-артилерійські підрозділи плідно працюють над цим. І за сьогоднішню добу також маємо знищення боєприпасів ворога у двох пунктах боєпостачання. Це означає, що запасів у ворога буде менше, потужностей його буде менше. І незважаючи на те, що сьогодні він намагався наростити свою присутність і продемонструвати своє панування знов з лівого берега на правий, наші сили оборони працюють плідно і продовжують нищити їх позиції. Вони з усіх боків намагаються повернутися на ті позиції, які втратили під час техногенної катастрофи, яку самі ж і спровокували. Але тим не менш, наша бойова робота заважає їм в цьому досить методично. І вони з неприхованою радістю повертаються на облаштовані додаткові рубежі оборони, тому що там вони вже відчули себе затишно і комфортно. Туди не долітають наші снаряди поки що, там вони відчувають себе захищеними. А на тих позиціях, куди їх відправляє керівництво і стримують загород загону, вони втрачають життя, переходять в обмінний фонд і перестають бути воїнами тої самої другої армії світу. Ну, до речі, щодо тих позицій, куди, як вони думають, не долітає. Нещодавно Центр нацспротиву показав відео влучної роботи наших хаймарсів по скупченнях окупантів на острові Джарелгач, який вони зараз перетворили на півострів. Це майже 70, здається, кілометрів вглиб контрольованої їхньої території. І там 5 ударів і 5 влучань. Розкажіть, будь ласка, от наскільки от такі удари, як, наприклад, цей, впливають на ситуацію на лінії фронту? Це стала методика нашого контрнаступу, коли в глибокому тилу ворог відчуває неспокій. І там, де вони вважали для себе безпековим зоном, вони раптом знаходять бавовну. От таким чином і працює той самий контрнаступ, який всі хочуть побачити в стилі екшену. А насправді він працює дуже делікатно, дуже віддалено і такими дозованими порціями, коли насправді нищиться потенціал ворога, не тільки фізичний, тобто знищена якась жива сила, знищена якась техніка, однозначно знищені запаси боєприпасів, але найголовніше, знов-таки, знищена впевненість ворога в тому, що вони в безпеці. Угу. А ви згадали про те, що вони там намагаються повернути собі позиції, які вони раніше мали. От, як відомо, між лівим і правим берегами Дніпра на Херсонщині є каскад островів, і за контроль над ними там велася боротьба. Розкажіть, як на ситуацію там от вплинув підрив росіянами Каховської ГЕС? Я маю на увазі, чи має ця територія зараз таке саме значення, як тоді мала? Так, насправді зараз вона має дійсно ключове значення, тому що ворог намагається там розгорнути свої позиції, ми методично їх загортаємо. І кожного разу один-два човни загортаємо в певну трубочку і відправляємо за курсом руського воєнного корабля. Той самий недофлот на річці, який вони намагаються розвинути за рахунок цивільних плавзасобів, які повідтискали місцевого населення, кожного дня наші артилерісти пакують у чорні пакети.
А якщо загалом говорити про оперативну обстановку на Південному фронті, то на чиєму боці зараз ініціатива? Ініціатива переходить дуже повільно, але дуже впевнено на наш бік, саме з розрахунку артилерійського укриття. Ми починаємо превалювати, і це знов-таки наслідок нашої ж роботи. Тобто знищення складів з боєприпасами призводить до того, що ворог втрачає кількісну позицію по артилерійських обстрілах і починає втрачати територіальну позицію, тому що ми вибиваємо їх з тієї смуги, де вони намагаються розвернути свої позиції. Максимальне віддалення від лівого берега, безпосереднього урізу води, яке нам потрібно зачистити, це 30 кілометрів для того, щоб вони не могли сягати відстань і вражати мирних херсонців. Населення правобережжя, населених пунктів, які безпосередньо біля урізу води, які потерпають найбільше. І наша робота дуже потужна, але ускладнена. Ускладнена тим, що ворог продовжує ховатися за місцевими. Там дуже багато наших людей, які нікуди не можуть подітися, їм не надається можливість евакуюватися саме для того, щоб вони слугували живим щитом. Ну, ми, до речі, бачимо, що навіть на складах, авіабазах окупантів у Криму, навіть там останнім часом регулярно лунають якісь вибухи, і це, звісно, дуже добре. Але чи достатньо такої кількості, так мовити, бавовни, щоб ефект від неї відчули наші військові безпосередньо на лінії фронту? Ще недостатньо, тому сезон бавовни триває. Ми розвиваємо цю сільськогосподарську направленість, і вона обов'язково дасть свій врожай. А як щодо мостів? От після останнього вибуху на Кримському мосту його ледь не щодня перекривають для руху цивільних. Я так розумію, це, мабуть, пов'язано з тим, що він потрібен для транспортування військових, їхніх вантажів. Тобто, якщо вантажі все одно йдуть, то наскільки помітним є цей ефект від пошкодження мостів і їхньої логістики для ситуації на Південному фронті? Пошкодження мостів призвело до уповільнення і ускладнення логістики ворога. Тобто вона продовжується, але продовжується надзвичайно повільно, що не відповідає темпу розвитку бойових подій. Продовжується, але надзвичайно послаблено, що не відповідає потребам фронту самих окупантів. Тобто вони отримують те, що вони запланували отримати, наприклад, поповнення живою силою, поповнення озброєнням, боєприпасами, але із запізненням у декілька діб. Тому ми зараз маємо певну преференцію в тому, що можемо за ці кілька діб підчистити їх запаси настільки, щоб їм не було чим працювати. Над цим ми працюємо. І я вам дуже дякую за цю роботу, пані Наталю, і дякую вам за, як завжди, інформативну розмову. Це була Наталя Гуменюк, начальник координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.